Попри заяви Нацбанку щодо необхідності зменшення частки споживчих кредитів, банки спрощують умови видачі позик, особливо про купівлі автомобілів. Якщо ще влітку позичальники обмежували високим першим внеском та відсотками, то восени фінустанови суттєво полегшили умови видачі позики. Зокрема, як переконують в автосалонах, на ринку з'явилося багато пропозицій з нульовим першим внеском. Та й ставки за кредитами не перевищують 17% у гривні. Збільшено і терміни, на які видаються автокредити. До 10 років. Крім того, кредитують каску та допомагають з оформленням не безкоштовно. Нужно помнить, что еще сопутствующие расходы на оформление, это регистрация МРЭ автомобиля, страхование, комиссия банка за выдачу кредита. На эти все расходы еще дополнительно необходимо иметь где-то около 15-17%.